Підсумовуємо тиждень, що минає. Говоримо про головні, на наш погляд, події останніх 7 днів. Мої вітання. Смертельний пілотаж 15 років по тому. У Львові вшанували тих, хто не повернувся з фатального скнилівського авіашоу. Тоді, під час показових польотів на летовищі, винищувач Су-27 впав просто на глядачів. Загинуло 77 людей, серед них 28 дітей. Ще 300 постраждало. У пам'ять про загиблих на території Скнилівського литовища звели каплицю, а на місці падіння літака – пам'ятник. Щороку львів'яни приходять сюди із квітами, священники проводять поминальний молебень. Їхньому Сергійку тоді було лише 17. Уже в вересні він мав стати студентом. Та не судилось. 27 липня 2002 року він пішов подивитись на авіашоу, бо дуже любив літаки. Додому вже не повернувся, батьки знайшли його аж надвечір того фатального дня. Ми довго шукали свого сина по всіх лікарнях цей день. Думали, що він живий. Потім надвечір, вже втративши надію, пішли у морг. Я зразу не отямившись, де я знаходжусь. У мене така радість. Є, знайшовся. Потім пам'ятався. 15 років смутку та сліз мати Сергія не випускає із рук фотографію сина. Його батьки щороку приходять на Скнилівський аеродром. 15 літ пройшло. А свічка пам'яті у серці моєму горить і пече вогнем і не згасає. І таких історій десятки. Пан Володимир напередодні Дня Ангела втратив доньку, внучку та зятя. Вечором, вже в 6-7 годин вечора, я тільки дізнався, що вони їхали, поїхали туди. Їх до цього, і до 7 годин немає їх вдома. Значить, що то сталося? Тоді ми цілу ніч шукали їх, всі лікарні об'їхали. Авіашоу було присвячено 60-річчю 14-го авіаційного корпусу Військово-повітряних сил України. Того літнього дня нічого не віщувало біди. Однак за лічені секунди Су-27 врізався в натовп людей. Може, на моє щастя, я запізнилась. Ну, я коли зайшла у ворота, дивлюся, люди йдуть назад. Я ніяк не можу зрозуміти, що ж сталося. Потім зустріла я свою знайому співробітницю. Кажу: «Ніна, що сталося? Розкажи». Вона каже: «Валя, я зараз чуть не загинула. Мене, каже, якийсь мужчина повалив на землю, схопив за пояс. То би я, каже, була теж серед тих загиблих». Ось ця світлина скривавленого малюка стала символом Скнилівської трагедії. Вона облетіла чимало світових видань. Хлопчику, який зображений на фото, сьогодні 18. В той день на летовищі він втратив маму та бабусю. Пам'ятаю просто цей сам момент, коли літак впав, коли все сталося. Тобто, ну, вже коли почалася паніка, крики, коли вже всі почали бігати, як допомагати один одному, швидка, поліція, солдати. До відповідальності за Скнилівську трагедію притягнули 10 людей, здебільшого це льотчики та люди, які готували шоу. Їм присудили по кілька років тюрми, при цьому жоден із засуджених свою вину не визнав. Та навіть попри покарання та матеріальні стягнення, загиблих дітей, внуків та батьків не повернеш. Ольга Тимуляк, «Про тиждень». Повечеряли і занедужали. В таборі «Білий орел», що на Жовківщині, масово отруїлися діти. Звідти до Львівської обласної інфекційної лікарні госпіталізували з десяток потерпілих, серед яких лише двоє дорослих. Наразі всі госпіталізовані в стабільному стані і навіть дехто вже спакував валізи додому. Що саме їли та які висновки експертів – дивіться далі. Зіпсовані продукти чи інфекція в повітрі, дитячий табір з поглибленим вивченням польської мови на березі озера, з чотириразовим харчуванням та незаплямованою репутацією. Такі відгуки про установу, де отруїлися діти. Що саме стало причиною недуги, поки невідомо, зазначають правоохоронці. Діти повечеряли, хто вечеряв макарон з куркою, хто вечеряв гречку з куркою. Наступного дня зранку діти прокинулися і всім стало погано. На даний час нічого детальнішого сказати не можу, триває досудове слідство.
З 10 постраждалих найбільш критичними були двоє дорослих. Однак на ранок стан їхній поліпшився, і одна з вихователів залишила стаціонар, розповідають медики. Стан хворих покращився, були переведені на відділення. Одна враховувала, що її стан задовільний, на вимогу нашу залишитися відмовилась, написала розписку, покинула стаціонар на долікування по місцю проживання, інша хвора залишилась. Якщо отримується якийсь дискомфорт в животі, нудота, слабість загальна. Розладів зі сторони шлунково-кишкового тракту немає. Задовільний стан і решти хворих. Наразі вони проходять планові обслідування та чекають результатів аналізів, аби теж отримати виписку з лікарні. Діти поступили з явищами гострої кишкової інфекції. У всіх спостерігалися прояви підвищення температури тіла, нудоти, блювоти, частий рідкий стілець. Стан дітей був середньої важкості. Практично усі діти приїхали в табір із інших областей, тож батьки планують позабирати свої чада додому та лікувати уже за місцем реєстрації. Попри розслідування правоохоронних органів, рідні постраждалих претензій до закладу, де отруїлись діти, не мають. Склалася така ситуація, така трошки неприємна, але це все нічого такого крепкого страшного не склалося. Слава Богу, я так розумію, що ці діти і включно з нашим сином. В задовільному стані. Я це розцінюю, що просто це якби нам не повезло. От, тому що бувають ситуації там і на весіллях, і на всяких день народженнях, і будь-де дає громадське харчування, і це такі випадки трапляють. Наразі на місці події працює лабораторний центр, тож які саме мікроорганізми спричинили захворювання, повідомлять у понеділок. Тим часом прокуратура Львівщини розпочала досудове розслідування за фактом неналежного виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей. За вчинення вказаного злочину передбачено покарання до 3 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. Віталій Гамадин, про тиждень. Сміття із перевантажувальної станції на вулиці Північній компанія-перевізник «АВЕ Львів» повинна вивезти до 1 серпня. Про це повідомив голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка. Він заявив, що «АВЕ Львів» не справляється зі своїми обов'язками, а тому договори з цією компанією частково розірвуть, а той сегмент ринку, що залишиться, розподілять між міськими перевізниками побутових відходів. Окрім того, голова облдержадміністрації заявив, що вже з початку серпня систему сортування сміття знову відновлять. З 1 серпня перевізники готові повернути назад контейнери для роздільного збирання. І що саме основне, вони готові це роздільно зібране сміття уже вивозити не в загальну кучу, а вивозити його для переробки, власне, як вторинна сировина, пластик, скло і папір. А про інші не менш важливі події тижня – далі в огляді. На Львівщині розпочалася реорганізація лабораторії ветсанекспертизи. Відтепер 42 лабораторії, що функціонують на ринках області, перейдуть у склад 2 акредитованих – міжрайонної лабораторії в Пустометах та Львівської регіональної лабораторії. Штатна чисельність працівників не зміниться, однак вони пройдуть атестацію, яка розпочнеться 30 серпня. Реорганізація установ, за словами чиновників, поліпшить якість та своєчасність надання послуг та запобігатиме проявам корупції. Процес реорганізації триватиме до середини вересня. Місцеві бюджети, соціально-економічний розвиток та інвестиційний клімат. На Львівщині підбили підсумки першого півріччя життя області. В нашому регіоні відкрилося 16 великих підприємств, а це понад 3 тисячі робочих місць. Також станом на сьогодні на Львівщині реалізують понад 1000 об'єктів соціальної інфраструктури. Окрім того, активно будують автошляхи. Цьогоріч це 570 кілометрів доріг. В області правоохоронці розкривають лише кожну 4-ту крадіжку, кожне 7-е проникнення в квартиру та кожне 3-тє пограбування. У прокуратурі області говорили про неефективну роботу з протидії незаконному обігу наркотиків, про захист земельних прав та помилки у діях правоохоронців. Від початку цього року в пологових будинках видали понад 3 тисячі свідоцтв про народження. Окрім того, одразу в пологовому можна зареєструвати і дитину за місцем проживання, а ще оформити документи на отримання допомоги для догляду за новонародженими. А ось послугою «Шлюб за добу» у Львові від початку цього року скористалося понад 700 пар. Понад 40% львівських сімей отримали субсидію. Чиновники запевняють, вся необхідна інформація вже є, тож у платіжках за червень, які надійдуть цього місяця, вже буде нарахування субсидії за травень-червень. Аби отримати пільги за комунальні послуги, необхідно вчасно повідомляти усю інформацію, зокрема про зміни у складі сім'ї та в доходах.
28 липня – Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами. За даними досліджень, кожна десята людина Землі інфікована одним із гепатотропних вірусів. Це захворювання, що уражає печінку, однак його можна повністю вилікувати. Зазвичай цей процес триває до 2 місяців, кажуть медики. На межі руйнування у Львові понад 20 будинків в аварійному стані. Фахівці стверджують, що зволікати не можна, адже кожного дня небезпека обвалу зростає. Тож міські чиновники вже виділили частину коштів на ремонт. Цьогоріч лише на 3 будинки, решту обіцяють відновити за 3 роки. До початку навчального року в місті обіцяють відновити понад десяток дитсадків. Бюджетом міста цьогоріч передбачено майже 25 мільйонів гривень на відновлення дошкільних закладів та груп у них. Йдеться про дитсадки на Кульпарківській, Виговського, Клепарівській, Джерельні та інші. Загалом сьогодні в електронній черзі до дошкільних навчальних закладів в місті перебуває 10 тисяч дітей. Потрапити до дитсадка зможуть майже 7 тисяч. Модернізація ліфтів. Понад 200 ліфтів у Львові потребують термінового ремонту або заміни, адже термін їхньої експлуатації у 25 років вийшов. Найближчим часом місто хоче модернізувати понад 60% ліфтового господарства. Аби відремонтувати їх, потрібно майже 1 мільярд гривень. У Львові розпочали демонтаж вхідної металевої брами пам'ятки національного значення 17 століття каплиці Боїмів. Приблизна вартість робіт сягатиме понад 70 тисяч гривень. Кошти на відновлення виділили німецькі партнери. Окрім того, із-за кордону привезли спеціальний метал, якому понад 300 років, аби реставрувати максимально наближено до оригіналу. Про нього написали книгу, а він до неї написав передмову. У Львові презентували видання «Завалівське коріння» блаженнішого Любомира Гузара, передмову до якого він написав у січні цього року. Ця книга – історія про кардинала Української греко-католицької церкви та про його родину, коли та проживала в селі Завалові, що на Тернопільщині. Щедрий подарунок. Мистецтвознавець Богдан Горень передав твори Софії Карафи-Корбут у галерею мистецтв. Всі експонати, а їх загалом є 122, з приватної збірки журналіста та мистецтвознавця. Нагадаю, що майстриня станкової та книжкової графіки Софія Карафа-Корбут народилася 1924 року у Львові, а шедеврами її графічної творчості вважаються інтерпретації до творів Тараса Шевченка, Івана Франка та Лесі Українки. Власне житло у Львівській облдержадміністрації урочисто вручили ключі від квартири учаснику АТО Юрію Єфремову. До початку воєнних дій чоловік жив із родиною на Луганщині. 3 серпня 2014 року і дотепер воює в батальйоні «Айдар». Один з його засновників брав участь в боях в Луганській та Донецькій областях. Нещодавно в його сім'ї народився 2-й син. Про те, що отримає цінний подарунок, навіть не здогадувався, тож емоції переповнювали Юрія. Та він щасливий, що разом зі сім'єю оселиться у Львові. Енергонезалежність або ж мінеральні добрива. В селищі Гамаліївка, що неподалік Львова, проводять спеціальні дослідження якості торфів. Родовище поки готують до експлуатації. Окрім того, фахівці працюють над розробкою спеціальної документації. В разі успішного затвердження генерального плану та інвестування, вже наступного року на ділянці в кілька гектарів видобуватимуть корисні копалини. А це додаткове фінансування не лише в обласний бюджет, а й в місцеві. В даній ситуації ми набираємо пробу, закриваємо те, що ми набрали, ну а далі вже потрібно витягувати. І от воно так виглядає. Ось так фахівці з Києва інспектують якість львівського торфу. На ділянці у кілька гектарів більше 300 проб у різних місцях. Для того, аби проінспектувати всю територію, використовують супутники та спецтехніку. Далі нумерують всі проби, відправляють у лабораторію. Якість торфу на львівському родовищі є досить високою, тому що цей торф має середній ступінь розкладу, немає ніяких прошарків мінеральних. І обводненість його тут не дуже висока. Загалом у надрах Львівщини понад 10% торф'яних запасів цілої України. А це якщо у цифрах більше 2 мільярдів тонн та мільйони гривень. На території Львівщини вже працюють ряд підприємств, які видобувають торф. І основне їхнє завдання, і основна їхня продукція – це застосування в енергетичній безпеці, це альтернативна енергетика. Торф використовується як брикети, відповідні для того, щоб забезпечити тепло в котельнях, які постачають
постачається тепло для садочків, для шкіл, для ФАПів, амбулаторій і інших установ бюджетної сфери. Наразі в області спеціальні служби мають лише дозвіл на користування надрами та геологічне вивчення на 2 ділянки з 10, поки працюють неподалік Львова. Прогнозовані запаси торфу на родовищі Львівському складатимуть 77 мільйонів метрів кубічних торфу. Тобто це є запас торфу для енергетики і сільського господарства. Щоб провести аналогію, торфобрикет, який планується все-таки виготовлення торфобрикету з торфу з даного родовища, 2 тонни торфобрикету заміщають 1000 метрів кубічних газу. По завершенню видобутку торфу на територію чекає рекультивація або ж рекреаційний процес, тобто штучна водойма та зариблення. Віталій Гамадин, про тиждень. Повільніше, проте безпечніше. Швидкість руху в містах хочуть обмежити. Міністерство інфраструктури погодило відповідний проект постанови Кабміну. Згідно з ним, дозволена швидкість автомобілів в денну пору доби в населених пунктах 50 км на годину. Нагадаю, зараз 60. Таким чином, законодавство України має наблизитися до європейських стандартів, кажуть експерти. І саме така практика провідна в наших західних сусідів. За статистикою, зменшення швидкості в населених пунктах лише на 10 км за годину на 90% зберігає життя людей у випадку дорожньо-транспортних пригод. Чи так це, Марта Янко з'ясувала. Вальдемар – досвідчений водій та вже кілька років учасник байкерського руху у Львові. Розповідає, дуже любить швидкість та розганявся майже до 200 км за годину. Та обмеження у швидкості у Вальдемара викликає суперечливі емоції. Як байкер, як водій автомобіля і як людина, яка любить швидкість, звичайно, що я негативно до того ставлюсь. Але як свідомий громадянин, я за. Тому що ми всі є свідками, коли періодично по наших вулицях проноситься на шаленій швидкості неадеквати, тому що завжди треба до швидкості відноситися зважено. Зменшити допустиму швидкість у населених пунктах хочуть до 50 км за годину. І львівські водії за такі нововведення. Кажуть, краще повільніше їхати і бути у безпеці. Майже всі країни Європи вони мають оце обмеження 50 км за годину. Тобто для мене це буде звичне. І я вважаю, що це треба зробити. Якщо буде правило 50 км на годину, то його треба виконувати. Коли починають нарушувати правила дорожнього руху і там діти десь гуляють, це є страшно небезпечно. Експерти запевняють, що зменшення швидкості автомобілів призведе до зменшення числа травмованих та загиблих у ДТП. А їх кількість на українських дорогах невпинно зростає. Якщо брати минулий рік, це можна сказати на 6% зріс ДТП от порівнянні за 11 днів. І навіть у порівнянні з минулим тижнем воно йде на зріст. Аналіз дорожньо-транспортних пригод показує, що однією з найчастіших причин є порушення швидкісного режиму. Та водії грішать їх іншими порушеннями. Основними причинами дорожньо-транспортних пригод зафіксовано порушення водіями проїзду перехрест, недотримання дистанції, невибрання безпечної швидкості руху і порушення правил маневрування. За півроку на дорогах Львівщини сталося 262 дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими. У них загинули 50 людей і майже 400 травмувалися. Це ледь не вдвічі більше, ніж за аналогічний період минулого року. Тож фахівці сподіваються, що зі зменшенням швидкості вдасться врятувати не одне життя. Марта Янко, про тиждень. Із м'якими сидіннями і новими вікнами міський електротранспорт оновлюють. Уже в серпні Львовом курсуватиме ще один модернізований трамвай. Однак, яким маршрутом, достеменно невідомо. Найімовірніше, це буде Сихівський напрям. А вже з вересня вартість проїзду в міських трамваях і тролейбусах може подорожчати до 3 гривень. Виконком міської ради оприлюднив проект рішення. 7 серпня щодо цього в ратуші відбудуться громадські слухання. Більше розкаже Оля Тимоляк. Про підвищення тарифів на проїзд в трамваях та тролейбусах заговорили ще кілька місяців тому. Львів'яни ж готові платити більше. Якщо 3 гривні буде, то ще думаю, нічого може бути. А щось таке, ходять слухи, що ніби мало бути 4,50, а студентські 2,25 з цими копійками. Це, по-моєму, забагато. Якщо будуть ходити вчасно, нормально, тільки щоб ходили нормально. Не ламались. Згідно з розрахунками Львів Електротрансу, квиток в трамваях та тролейбусах міста мав би вартувати 3 гривні 70 копійок. Обґрунтовують чому. Обслуговування, підтримка в належному стані транспортних засобів. Сюди ж входять ремонти.
Не в останню чергу має значення заробітня платня. Чи не найголовніший фактор – це вартість електроенергії? Якщо в той час, коли розраховувався оцей діючий тариф, електроенергія коштувала 35 копійок, то сьогодні ми маємо 2 гривні 25 копійок за 1 кВт. А вже з серпня Львовом курсуватиме ще один відремонтований трамвай. Загалом в місті сьогодні є близько 100 вагонів. Більшість із них вже давно відслужили свій термін експлуатації. Цим трамваєм більше вже 40 років. Вони вже свій ресурс вийшли давним-давно. В новеньких дуже гарно, а в тих, що старі, то є такі, що вікна холодні, брудні крісла. Капітально відремонтованих трамваїв у місті вже є 4. Зараз майстри завершують ремонт 5-го. Цей трамвай вже відпрацював 30 років і його збирались списувати. Майстри твердять, вони продовжили життя цьому вагону щонайменше на 10 років. Встановлення тонованого скла, повна заміна підлоги, заміна, можна казати, в салоні каркасів сидінь, м'якої частини сидінь, а також обігрів салону. Повна модернізація такого трамваю вартує в середньому 650 тисяч гривень, а вартість, до прикладу, нового електрону – більше 20 мільйонів. До 2,5 місяці такий ремонт можна провести. Але є фактори, які гальмують. Це, знову ж таки, на сьогоднішній день, що трамвайне депо, що вагоноремонтні майстерні мають брак в кадрах. І причому в кваліфікованих кадрах. Поки трамваєм дають друге дихання, львів'яни говорять про свої побажання. На сайті міськради з'явилась петиція, аби термінали для купівлі квитків електротранспорту повернули на зупинки. Нагадаю, таких боксів у місті було майже півсотні, та рік тому їх забрали. Адже, як запевнили у Львівелектротрансі, система нерідко давала збій. Це спрощувало купівлю тих самих квитків, тому що не завжди ти встигаєш купити їх на зупинці, коли може продати їх по одну. Наприклад, якщо на зупинці багато людей, ти в терміналі купляєш квиточок і ти не пхаєшся через цілий трамвай, щоб той квиточок купити, або передаєш гроші, і потім на тобі ні грошей немає, ні квиточка. Збір підписів під петицією триватиме ще 50 днів, аби її розглянули, потрібно 500 голосів. Ольга Тимуляк, про тиждень. І на цьому у мене все. Більше інформації на інтернет-порталі львів.тв. Журналісти про тижня набиратимуться сил для роботи в новому телевізійному сезоні. Ми прощаємося з вами до вересня. Готуватимемо для вас ще цікавіші теми, шукатимемо ще ближчих до вас героїв для наших відеоматеріалів та досліджуватимемо проблеми, з якими ви зіштовхуєтеся чи не щодня. А наразі зичимо миру та затишку у ваших домівках та серцях. Зустрінемося на ТРК Львів.